Вітаємо з України у студії відкритого новини. З вами Вікторія Вахрушина. Далі про головні події на цю годину. Наводив ракети на торговельні центри та передавав місця дислокації українських військових. У Новомосковську затримали ворожого інформатора. Коригують структуру полів та замість зернових сіють більше олійних культур. Аграрії Дніпропетровщини готуються до посівної кампанії 2023. У першій половині дня вчаться, у другій роблять для ЗСУ пальники та грілки. Криворізька спецшкола для дітей з порушеннями слуху працює в нових реаліях. Нові книжки для дітей-переселенців. Фонди Центральної бібліотеки Дніпра поповнили сучасні україномовні видання українських та іноземних авторів. І про це та інше більш детально. Наводив ракети та збирав інформацію про базування і переміщення сил оборони. СБУ затримала на Дніпропетровщині ще одного ворожого поплічника. Ним виявився мешканець Новомосковська, який збирав і передавав окупантам координати міських торговельних закладів, центральних площ та інших місць масового перебування людей. При цьому у звітах змінював їхні назви і позначав як військові об'єкти. Ці дані потрібні були загарбникам для підготовки ракетних ударів. За даними слідства, зловмисник вийшов на контакт з російською спецслужбою в одному з прокремлівських пабліків. За допомогою росіяни обіцяли зраднику гроші та посаду у лавах окупаційної адміністрації у разі захоплення регіону. Ворожого інформатора затримали у власному помешканні. Фігурант передавав ворогу локації українських об'єктів через месенджер у вигляді електронних координат або фотоматеріалів з прив'язкою до місцевості. Під час обшуку за місцем проживання зловмисника правоохоронці виявили комп'ютерну техніку та мобільні телефони, які він використовував для комунікації з агресором. Також у фігуранта вилучено рашистську символіку. На підставі зібраних доказів слідчий СБУ повідомили затриманому про підозру. Суд обрав йому міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Під вартою зрадниця з Дніпра, але її обвинувальний акт вже передали до суду. Стаття «Державна зрада» вчинена в умовах воєнного стану. Санкція – від 15 років до довічного ув'язнення. Агентка ФСБ коригувала вогонь та здавала розробки стратегічного оборонного підприємства. За даними слідства, у червні 2022 року проросійськи налаштована жінка, яка працювала на підприємстві ракетно-космічної галузі, надала згоду на співпрацю з росіянами. Жінка мала доступ до інформації про оборонні замовлення і передавала її представнику країни-агресорки через Телеграм. Крім того, зрадниця надавала інформацію про місця розташування українських військових, стратегічних об'єктів у Дніпрі та дані про наслідки ракетних ударів по місту. Під час обшуків за місцем проживання в агентки вилучили докази протиправної діяльності. Врятували з вогню жінку і трьох дітей. Повідомлення про пожежу у Павлограді до служби порятунку надійшло о 3:00. Займання виникло на першому поверсі двоповерхового житлового будинку. На балконі другого поверху, рятуючись від їдкого диму, на вогнеборців чекала родина. ДСНСники підставили драбину і допомогли малечі та їхній мамі спуститись. Жінку та хлопчиків направили до лікарні. Полум'я повністю приборкали за 40 хвилин. Вогонь, який знищив домашнє майно в кімнаті будинку, гасили 13 рятувальників. Водночас 6 березня на території області у полум'ї згоріли четверо людей. Спершу рятувальники знайшли чоловіка, загасивши вогонь в житловому будинку в Самарському районі Дніпра. Потім ДСНСники виявили тіло у приватній оселі Новомосковська, приборкавши там займання. Загинув на пожежі у власному домі і 50-річний чоловік у селі Богданівка Павлоградського району. Коли до нього дісталися рятувальники, допомогти йому вже було неможливо, а під ним тліли речі. Ще одну жертву Червоного півдня знайшли ввечері вівторка у Соборному районі Дніпра. Коли пожежні прибули на місце, вони побачили дим в одноповерховому будинку. Загоряння ліквідували 9 надзвичайників та 2 пожежні автівки. Потрапивши всередину помешкання, вони знайшли обгоріле тіло загиблого чоловіка. І ще маємо трагічну новину. Після майже 11 місяців боротьби за життя померла пресофіцерка обласного управління ДСНС Євгенія Дудка. Про це повідомив її чоловік. Нагадаємо, 10 квітня 2022 року рашисти атакували аеропорт Дніпра. На місці працювали рятувальники, в тому числі і Євгенія. І саме в цей момент окупанти ще раз вдарили по литовищу. Її рятували спочатку в Україні, потім жінку доправили до клініки у Німеччині, де вона лікувалась понад
понад півроку. У лютому вона повернулася в Україну. Світла пам'ять. Особливість цьогорічної посівної в Україні – зміна пріоритетів у сільгоспвиробників. Ця тенденція наміталася ще у 2022 році. У 2023-му продовжується, акцентують аграрії. Одна з провідних українських компаній KSG Agro теж коригує структуру посівів. Частину площ переорієнтує із зернових культур на олійні. Зокрема, збільшить ділянки під соняшник і ріпак. Деякі поля навпаки – паруватимуть. Це вимушена міра, кажуть фермери, бо через минулий збитковий рік не мають грошей для інвестування у виробництво. Про виклики посівної кампанії 2023 в умовах масштабної війни у наступному сюжеті. Через війну агробізнес рахував збитки. Та попри це, українські хлібороби знов у полях. Активно готуються до посівної. На ланах KSG Agro використовують кожен день для підживлення озимих. Внесення добрив уже на фініші. Польові роботи на даному етапі вже проходять. Все йде за планом. Зараз погода якраз дозволяє, вона вночі приморозки, днем відтає. Добрива добре засвоюється рослинами, зв'язується з вологою, що саме необхідне для рослин. Наразі озимі у фазі кущення. За оцінками аграріїв, розвиток рослин кращий за торішній. Цьогоріч у Новопокровському відділенні агрохолдингу під посівами будуть практично 5 тисяч гектарів. Вирощуватимуть традиційно пшеницю, ячмінь, соняшник. Минулого року ще була кукурудза. По минулому року у нас дуже були великі збитки по кукурудзі. Цього року ми відмовилися від кукурудзи. Натомість розширили посіви ріпаку. Землероби зазначають, погода сприяла цій агрокультурі. Він був в оптимальні сроки, він був посіяний, тобі ж йому хватило часу, щоб він добре піднявся, щоб він набрав масу на зиму. І пішов він у зиму в хорошому стані, так і перезимував. Зима була м'яка. Всі чудові види на урожай. Загалом у Дніпровському та Криворізькому районах Дніпропетровщини KSG Agro планує обробити цьогоріч 16,5 тисяч гектарів землі. У тому числі й ті поля, що торік гуляли, бо межували з Херсонщиною, з якої били окупанти. В прошлому році ми порядка 2 тисяч гектарів не змогли за бойових дій обробляти. В цьому році ми ці 2 тисячі гектарів, благодаря нашій армії, нашим воїнам, відвинули врага, тому ми цю землю будемо використовувати. Війна змушує аграріїв економити на насінні, добривах, системі захисту, а ще змінювати структуру посівних площ. Цьогоріч у пріоритеті ріпак і соняшник. Фермери підрахували, ціна тонни олійних вища, а вартість логістики нижча. Тобто з одного гектара можна заробити. Площадь пшениці, ячменя ми сокращаємо, тому що, к сожалению, як ми не стараємося вистраювати економіку, технологію і так далі, ці культури знаходяться на грані безубиточності. Ми увеличили площадь рапса практично в 2,5 рази. У нас в минулі роки культивувалась площадь від 400 до 800 гектар, то в цьому році ми вийшли на майже 2200 гектар. Підсолнечник ми перерабатуємо на масло, продаємо масло на експорт, рапс ми продаємо як зерно на експорт. Ще одна особливість весняної посівної 2023 – збільшення площі під пар. У KSG Agro вперше гулятиме 3,5 тисяч гектарів. Наскільки ефективними будуть посіви після пару згодом, залежатиме від правильності застосування цієї технології. За прогнозами аграріїв, цей сезон буде складнішим за торішній. Минулорічна посівна була спланована до масштабного вторгнення Росії. Цьогоріч же доводиться сіяти не тільки в умовах війни, а й з дефіцитом обігових коштів. Та хлібороби все одно налаштовані рішуче. Сподіваються пройти сезон впевнено та виростити достатньо збіжжя. Працюємо раді України на благо усієї країни, щоб було урожай. Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпропетровській ОВА приймають документи на матеріальну допомогу від родин, які втратили рідних через російську агресію. Сім'ї можуть отримати 300 тисяч гривень. В обласному бюджеті на 2023 рік на ці виплати передбачили 70 мільйонів гривень. Щоб оформити допомогу, необхідно написати заяву та додати до неї пакет паперів. Зокрема, потрібні копія паспорта, ідентифікаційний податковий номер, документ, що підтверджує родинні зв'язки із загиблим, свідоцтво про смерть людини і довідка про її причини. Крім того, необхідна інформація про банківський рахунок заявника у Державному банку. Все це слід передати до обласної військової адміністрації. Деталі можна дізнатися в обласному департаменті соціального захисту населення. Допомагають фронту і продовжують вчити дітей. До сучасних реалій пристосувався і колектив Криворізької спеціальної школи для дітей з порушеннями слуху та тяжкими порушеннями мовлення сузір'я. Уроки проходять онлайн, але це не заважає опановувати шкільну програму. У першій половині дня у школярів математика, історія, жестова мова, фізкультура. По обіді діти займаються творчістю, а дорослі волонтерять. Роблять для ЗСУ окопні свічки, пічки та грілки. Причому мають власні ноу-хау, якими готові поділитися. Славко, який в нас зараз урок? Який зараз урок? Урок онлайн, але атмосфера, як і на звичайному. Діти відволікаються і не завжди слухають вчительку. Проте кілька хвилин і всі втихомирюються. Як і в більшості закладів Дніпропетровщини, заняття у Криворізькій спеціальній школі для дітей з порушеннями слуху та тяжкими порушеннями мовлення сузір'я проходять дистанційно. Тут здобувають освіту і проходять реабілітацію 162 дитини. Частина з них зараз за кордоном. Але завдяки сучасним технологіям та унікальному колективу педагогів уроки йдуть за графіком. Зараз будемо рахувати. Давайте пригадаємо таблицю множення. Серед дисциплін і українська жестова мова. Уроки веде Ольга Біланова, також випускниця сузір'я. Вона добре володіє українською жестовою та українською словесною мовами, що допомагає їй бути успішним педагогом спецшколи. Методика навчання вчителька базується на одночасному вивченні цих двох предметів. А ще Ольга Біланова зробила телеграм-канал, де викладає відеоролики та проводить заняття жестової мови для колег, учнів та їхніх батьків. Дівчинка. Велику увагу спецшколі приділяють заняттям спортом. До кожного учня індивідуальний підхід, зважаючи на стан здоров'я та підготовки, говорить вчитель фізкультури Олег Дерлюк. Уроки онлайн. Починається все з розминки. Починаємо наш урок. Перша вправа – ставимо руки на пояс, нахиляємо голову в сторону. Один, два, три, чотири. На Дніпропетровщині три спецшколи для дітей з порушеннями слуху та мовлення. Втім, сузір'я – потужний ресурсно-методичний центр. Криворізькі педагоги розробляють багато практичних рекомендацій для колег з власного досвіду. Серед них – підручники для першого класу розвиток слухового сприймання і формування вимови та модульна програма з української жестової мови для 5-6 класів спецшкіл для дітей з порушеннями слуху. Після освітнього процесу, у другій половині дня, з дітьми працюють фахівці. Це вчителі-логопеди, вчителі-сурдопедагоги, які працюють з дітьми відповідно до нозології дітей, відповідно до їхнього порушення слуху або мовлення. Однак не лише потребами учнів переймаються у спецшколі. Від початку воєнних дій колектив активно долучився до волонтерства. Виготовляють грілки, пічки, пальники. Наприклад, окопні свічки спершу робили з воску та картону, але останнім часом додали гелевий антисептик. Новатори діляться. Він дуже гарно горить і дає багато тепла. Водночас диму зовсім немає. А ще вигадали для ЗСУ сольові грілки. Сода, оцет, вода і звичайна пружина всередині, що активує обігрівач. Якщо її похилитать, пошевелить, то починається кристалізація. І за рахунок цієї кристалізації багато виділяється теплоти. Нагрівається воно до 54 градусів. Впродовж 1-2 годин вона буде тепла. Цими ноу-хау, як і новаторськими матеріалами для навчання дітей, колектив Криворізької спецшколи готовий ділитися з усіма охочими. Альона Вітрова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
А наш наступний сюжет про людей, які зуби з'їли на окопних свічках. Ця річ конче потрібна була в перші дні повномасштабного вторгнення. На вагу золота вона і зараз. Хтось світильця виготовляє просто у себе на кухні і самотужки збирає всю сировину для цього. Вони ж виготовили вже понад 40 тисяч пальників. Координаційний штаб волонтерів Дніпра робити свічки почав з перших днів війни. Невеличкі приміщення перетворили на справжній міні-заводик. Їх зробити окопну свічку правильно, аби та і горіла довго, і ефективною була. Дивіться далі. У невеличкій кімнаті кипить робота. Тут всі працюють як єдиний механізм. Процес виготовлення окопної свічки йде конвеєром. Все, що треба – це банки, картон та парафін. Спочатку нарізають заготовки. Далі свічку формують. Ми робимо ось таку гармошку, щоб середина пальника була заповнена. І згортаємо ось так ось травликом. І додаємо фітільки, щоб вони були рівномірно. На одну заготовку потрібно приблизно 4 фітілька. У виробництві, кажуть волонтери, нічого складного. Зробити окопну свічку може навіть дитина. Головне – дотримуватись технології. Оце у мене в руках приклад того, як робити не треба. Тут набагато накручено картона. Парафіну майже немає. Плюс воно дуже високо стоїть за над баночкою. Воно має бути на сантиметр нижче, ніж баночка. Картон. А от ще, наприклад, момент того, що я не розумію, що це робилось. Тобто люди просто, напевно, картон склали. А доставити таку банку на передову – це є жах. Це зараз свічкарів наче бджілок, а починали все з одного пана Юрія. Розпочали робити ми 27 лютого того року. Це було на подвір'ї нашого будинку з дружиною і дітьми. І вже з 10 березня ми працюємо в штабі на цій локації, і з того початку почалася, скажімо так, наша команда. Команда – це донедавна абсолютно незнайомі люди. Працюють і дніпряни. Я художник, я творча людина. І я шукав оце в перші тижні, дні війни такої повномасштабної, як себе долучити. Обзвонював різні варіанти, і водієм хотів, і туди, і туди, і туди. Якось не складалося. А потім побачив оголошення, прийшов, і так вийшло, що це був перший день. Воно започатковувалося, зароджувалося. Тут же був і майстер-клас. Бачу відгуки, бачу, що треба. Є відео хлопців, вони дякують. Ну, це просто мотивує на 100%. Долучаються і переселенці, та навіть їх чотирилапі друзі. Це наш пес, приїхав разом з нами. Улюбленець цього волонтерського центру. Ходить кожного дня з нами, допомагає робити, підіймає людям настрій. Так що це наш помічник. За знайомством картон вже нарізали та склали, фітіль теж є. Час заливати баночки. Хтось варить глінтвейн, чаї, а у нас тут такий свій коктейль зі свічок. Секрет виробництва, аби парафін просочив картон, тоді свічка буде горіти довго. Парафіну тут, мабуть, літрів на 20 вийде, і ми зможемо залити свічок під 50. Це маленька свічечка, бо тут маленька баночка. А ще є у нас баночки, вони отакі. І трошки більші за діаметром. Манікюр не зіпсувався у вас? Ні, все добре. Я до манікюру так не дуже ставилися в плані. Мені не шкода, особливо, коли це така дуже важлива справа. За майже рік виробництва свічкарі благодійного фонду ТАПС вже передали понад 40 тисяч пальників військовим. Цього свічок 300 штук. О, гуд. Завдяки тому, що ми робимо масово, то в нас запити дуже великі. Тобто це 2000 штук йде за раз. На цьому я хочу заакцентувати увагу військових, волонтерів, щоб вони зверталися до благодійного фонду ТАПС. І ми будемо допомагати. Тобто через заявку від командира ця вся продукція виписується. І ми маємо можливість допомагати. Свою роботу бджілки-волонтери, кажуть, продовжуватимуть до перемоги. Наразі кожен має десь щось носити, навіть якщо це маленький внесок, але якщо це буде робити вся країна, то це тільки пришвидшить нашу перемогу. Одна свічка, вона буде горіти не дуже довго, а ось така свічка, на яку ви можете витратити лише 5-10 хвилин, вона буде зігрівати наших воїнів цілих 3 години. Ольга Величко, Сергій Єзовських, Open News, телеканал «Відкритий».
Півторарічна історія у світлинах. Молодіжний центр Дніпра відзвітував про свою роботу. Просто небо розмістили великий екран та фотоколаж, аби себе показати і до себе запросити. За 18 місяців молодіжний центр як комунальне підприємство реалізував понад 300 проєктів. З перших днів Великої війни молодь міста сфокусувалася на допомозі переселенцям та військовим. Згодом волонтери почали збирати і доправляти посилки мешканцям деокупованих територій. Для таких волонтерських поїздок мають молодь-бус, який отримали від ОБСЄ. Ми стали осередком концентрації допомоги, осередком взагалі волонтерства, молодіжного волонтерства в Дніпрі. Тому за цей рік ми реалізували дуже багато. І гаслом нашим стала «Молодь Дніпра об'єднана заради перемоги». Ми продовжуємо свою діяльність під цим гаслом, тому що для нас найважливіше – це молодь Дніпра, яка робить все від себе, що залежить, і все можливе для того, аби наближати перемогу України. Наразі це один з найдієвіших, найефективніших молодіжних центрів в Україні в цілому, який має дуже гарні результати щодо заходів, щодо партнерів. Окрім того, на базі молодіжного центру наразі діє платформа «Співдія» щодо видачі гуманітарної допомоги населенню. Українським дітям – українську книгу. До Центральної бібліотеки Дніпра прибули книги для дітей вимушених переселенців. Фонди головної книгозбірні міста поповнили понад півсотні сучасних україномовних видань. Серед новеньких примірників – твори українських та іноземних авторів. Саме головне, що книги на українській мові, які, це як оружие. На передовій у нас люди сражаються за нашу Україну і за нашу мову. То здесь же то же самое, передавая нашей библиотеке, сражаются за наших дітей. На початку війни, коли в місто приїхали багато переселенців з Маріуполя, з Краматорська, з Дружківки, вони всі стали користувачами нашої бібліотеки. Тому ці книжки будуть такою великою підтримкою для них. Книга залишалася єдиним таким розрадником, психологічним, моральною підтримкою цих людей. Благодійна акція «Українським дітям українську книгу» – ініціатива Держкомтелерадіо, Офісу президента, Міністерства культури та інформполітики України. Видавці з усієї країни безкоштовно надають діткам-переселенцям підручники, посібники і художні книги. Їх висилають і маленьким біженцям за кордон. Наступний етап акції – забезпечити книгами пункти незламності. Всього надішлють понад 5 тисяч пакунків з кількома десятками видань в усі регіони України. До доброї справи долучилися й журналісти. До кожного пакунку Національна спілка журналістів України додає газету «Ми з України». Це проєкт спілки журналістів, коли ми створюємо надихаючу газету для українців і публікуємо там найкращі матеріали, які виходять в українській пресі. І от робиться спеціальна друкована версія, яка передається особливо бійцям на фронт, бійцям ЗСУ, передається в прифронтові і деокуповані території, там, де, власне, об'єктивно немає комунікації, світла, інтернету, то, відповідно, вага саме друкованого слова, вона дуже велика. Ми завжди з бібліотекою співпрацюємо, деякі заходи теж, буває, спільно проводимо. Співпраця у нас завжди плідна, якісна, і, сподіваюся, вона дійсно веде нас ближче до перемоги, вона сприяє все-таки тому інтелектуальному, душевному розвитку наших людей, наших дітей, нашого суспільства. І до новин спорту. Спортсменка з Дніпра – призерки всеукраїнських змагань із кульової стрільби пам'яті Марії Бякової. Турнір пройшов у Києві. Вихованки Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортшколи Олімпійського резерву влучно поцілили з пневматичної зброї по цілях. За результатами випробувань Віолетта Ликова завоювала срібну медаль, а Юлія Діденко здобула бронзу. На цьому в мене все. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Після випуску дивіться прогноз погоди. Бережіть себе, все буде Україна!